Блогерка, активістка та правозахисниця – це Єва Карен Бартлетт. З 2019 року вона проживає в Росії і систематично відвідує райони Донецької, Запорізької, Луганської та Херсонської областей під тимчасовим військовим контролем Російської Федерації задля так званого документування українських військових злочинів. Риторика Єви Бартлетт охоплює такі наративи, співзвучні з російськими, як от до 24 лютого 2022 року на Донбасі не було російських військових, Україна вже 8 років бомбить Донбас, Україна провокує удари по інфраструктурі та цивільним об'єктам, а також Україна – країна-терорист. Єва Бартлетт активно співпрацює з російським державним медіа Russia Today ще з початку війни у Сирії, а також веде власні сторінки в соцмережах та ютуб-канал, де вона поширює репортажі з районів поза контролем уряду України та просуває проросійські наративи серед західної аудиторії. Вона також дає інтерв'ю для телеканалів та ютуб-каналів, як от Телесюр, Редактед, Шилер Інститут, де, як нібито очевидиця українських військових злочинів, дає свої об'єктивні свідчення. 4 серпня 2022 року Бартлетт в інтерв'ю латиноамериканському телеканалу мережі новин Телесюр звинуватила ЗСУ в обстрілі донецького готелю, де на той момент перебували незалежні журналісти, які нібито єдині, хто правдиво висвітлюють події російсько-української війни. Я б не здивувалась, якби ціллю був цей готель. Він відомий, тому що багато журналістів зупиняються в ньому. І, звичайно, цілячись у журналістів, Україна може утримувати людей від документування їхніх напрямків роботи. Якщо вони дійсно намірено цілились в журналістів, вони намагалися змусити замовчати голоси, які роблять репортажі про їхні військові злочини. Так Бартлетт поширює одразу два проросійські наративи – про нібито злочинний обстріл ЗСУ цивільних об'єктів та викорінення свободи слова українською владою, що начебто є доказом недемократичності України. Метою журналістки є переконати населення країн-союзниць України спонукати владу припинити підтримку України, з якою Україн-Заходу ніби немає спільних цінностей, а також припинити військову допомогу, адже ЗСУ начебто застосовують її задля обстрілу цивільного населення та інфраструктури. 23 вересня 2022 року Бартлетт відзначилась як нібито незалежний спостерігач під час незаконного так званого референдуму про приєднання Донецької області до складу Росії. Так у своєму каналі у Телеграм вона пише. У Донецьку стартувало голосування. Звичайно, західні експерти вже вирішили, що це фіктивний референдум. Але людям тут байдуже, що каже Захід. Захід озброює Україну, яка бомбить Донецьк, убивши 6 людей вчора, 16 людей у понеділок, 4 людини в суботу і тисячі за останні 8 років. Досить. Народ голосує і не дивуйтеся, якщо результати будуть за приєднання ДНР до Росії. На прикріплених відео з незаконного так званого референдуму помітно, що єдиним загородженням, яке сприяє анонімності голосування для українських громадян у районах поза контролем уряду України з 2014 року, є хитка папка. Тому не дивно, що оточені російськими військовими люди дійсно не мають іншого виходу, аніж проголосувати за приєднання до Росії. 23 грудня 2022 року в інтерв'ю німецькому політичному та економічному аналітичному центру Schiller Institute Єва Бартлетт розповіла про нібито українські військові злочини проти цивільного населення Донецької та Луганської областей. Я впевнена, що ви всі знаєте, що напередодні 24 лютого цього року так само, як і тижнями раніше, Україна значно збільшила свій уже рутинний 8-річний обстріл Донбасу. Як я вже зазначила, я знімаю репортажі з Донбасу та Луганської Народної Республіки цього року. Тож я поверталася 4-6 разів цього року. І кожного разу, коли я там була, український обстріл ставав все більш інтенсивним. І це більше не на периферії, це в самому серці міста. І це обстріл абсолютно не військових територій. Це обстріл повністю житлових, комерційних, цивільних територій, пожвавлених вулиць, тротуарів, парків, ігрових майданчиків, багатоквартирних будинків. Так, правозахисниця перед західною аудиторією згадує про причину так званої спеціальної воєнної операції, а саме 8-річний обстріл Донбасу, який ставав все більш інтенсивним, та звинувачує ЗСУ в навмисному обстрілі цивільних об'єктів. Розкриття таких злочинів дозволяють Бартлетт виправдовувати захопницькі дії Кремля в Україні.
Вже 25 січня 2023 року на своєму YouTube-каналі Бартлет опублікувала відео про роботу російських саперів, в якому вони нібито навіть через рік продовжують знаходити нацистські атрибути та методички західних кураторів в місцях колишнього базування Збройних сил України. Російські сапери в Маріуполі продовжують очищувати райони міста від мін, вибухівки та міні-пасток, які залишили українські збройні сили раніше минулого року. В очисних ділянках, де раніше базувались українські збройні сили, все ще зустрічаються багато нацистських атрибутів та західних бойових, наглядових та снайперських інструкцій. Відео є нібито доказом того, що українські військові – нацисти, яких підтримує та готує Захід. Жертвою вчергове постає Росія, яка страждає від постійної агресивної політики країн НАТО, що ескалюють війну задля ослаблення країни-конкурента, тобто Росії. Одним з найбільш жорстоких злочинів Росії проти України є депортація дітей. Єва Бартлет є однією з тих, хто просуває співзвучні з російськими виправдовувальні наративи. Так на своїй сторінці у Твіттер у березні 2023 року вона написала. Західні ЧСЧ стверджують, що Росія примусово депортувала до 1 600 000 українців. У російській Анапі я зустрілась з біженцями з Херсонської області, які спростували заяви західних ЗМІ про те, що Росія їх викрала. Вони сказали, що українські обстріли були причиною пошуку безпеки в Росії. Також Єва Бартлет є членкиною Міжнародного громадського трибуналу, який створила Росія та долучилася до зібрання так званих українських військових злочинів. Результати такої роботи нещодавно були опубліковані у Москві у книзі під назвою «Українські злочини проти людяності 2022-2023 років». За задумкою авторів, книга мала показати усі злочини київського режиму, демонізувати та дискредитувати Збройні сили України, щоб викликати ще більшу підтримку дій кремлівського режиму серед суспільства та заохотити його йти вже на війну. Україна традиційно для російської риторики описуються у книзі як неонацистська та несамостійна держава. Отож, Росія не полишає спроб дезінформувати світ про війну, яку веде проти України. Навіть у напрямку документування військових злочинів Росія маніпулює фактами та фальсифікує свідчення. Підписуйтеся на наш YouTube-канал та рекомендуйте його друзям, аби захиститися від російського інформаційного впливу.